Ей! В понеділок здивувалися усі, на свято незалежності нам видали пісні. Може, я і не правий, наперед пробачте, та які пісні, така й культурна спадщина. Мені не було смішно, якщо то був прикол. Добре, що вівторок трохи відволік футбол. Була хороша гра, та я надіюся без чвар. Але 3-1 Динамо наказав Шахтар. В середу в простого українця було свято. 5 тисяч гривень мінімальна зарплата. Та тепер вигідніше у конвертиках давати. Босу ж не на руку, що податків забагато. Ей, у четвер зачекався стадіон. Чекали годину, поки приїде патрон. Команди ж не змогли самі вже розпочати матч. Зеленський повинен був копнути м'яч. П'ятниця, ей, новини карантину. Плавно без концертів ми рухаємося в зиму. Єдине, що обмеження далеко не для всіх. Співаєш за владу, то виступати не гріх. Та й таке. Ну і наостанок, хочеш знати все, бро, слухай Хеппі Ранок. Це був Хас для вас, наостанок, вривайся в зарубу і слухай Хеппі Ранок. Хеппі Ранок.